Вітаю в прямому ефірі «Тема дня», я Федір Бондар. В рамках естонсько-українського проєкту «Стійка Україна» підписано меморандум про співпрацю між Миколаївською міською радою та Міжнародним центром безпеки і оборони ICES. Документ передбачає реалізацію комплексу заходів, спрямованих на підвищення інформаційної та кібернетичної безпеки Миколаєва, покращення якості комунікаційної стратегії, повідомляє сайт Миколаївської міськради. Про те, як може бути використаний в Миколаєві міжнародний, зокрема, естонський досвід організації інформаційної та кібербезпеки, як реалізується в Миколаєві проєкт «Система міського відеоспостереження. Безпечне місто», говоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Дмитро Канарський, начальник відділу стандартизації та впровадження електронного урядування Миколаївської міської ради. Вітаю. Ми готові приймати ваші дзвінки із запитаннями і побажаннями за телефоном студії 76-92-33. Працюватимемо ще, вже трошки менше, ніж 25 хвилин. По-перше, Дмитре, Миколаїв не перше і не єдине місто, яке зацікавило цю міжнародну організацію. І тим не менш, чи є якась додаткова причина, що вони підписали меморандум саме з нашим містом? По-перше, ті міста, які вибирала ця компанія, були чітко прив'язані географічно до прикордонних територій, до тих областей, в яких було введено воєнний стан, і вже він закінчився, але рівень загрози ще триває дуже великий, бо війна, я не скажу, тільки почалася, але ми не знаємо, коли вона закінчиться. І перша причина, мабуть, то все ж таки географічна. По-друге, мабуть, наше місто пішло на зустріч цій організації і всіляким чином сприяємо їм у спочатку підписання меморандуму, бо меморандум взагалі це просто підписання акту про добрі наміри між різними організаціями. Тобто це не договір, він не включає в себе якісь зобов'язання жодної з сторін. А він показує цей меморандум, що ми якимось чином підтверджує бажання співпрацювати. Тобто далі, напевно, буде або дорожня карта, або якийсь перелік заходів. Перше, що наші партнери, тепер вже партнери, будуть робити, як вони сказали, це вивчати інформпростір наш, бо він дуже різноманітний, він картатий, і у нас ми з ними... Мабуть, так. Ми з ними розмовляли про те, що, подивіться, в Миколаєві є декілька інформресурсів, які через інтернет, через мережу інтернет людям доносять інформацію, і вони дуже популярні через те, що ця інформація дуже швидко там з'являється. Вона не завжди підтверджена, бо ви ж розумієте, яким чином працюють деякі журналісти. Тобто вони мають інформатора серед працівників органів внутрішніх справ, і ті люди, які цю інформацію дають, якщо вони не є речником цієї організації, то вони не можуть стверджувати, що ця інформація є точною там, і публічною. А там для того, щоб це було швидко зроблено, для того, щоб швидко викласти гарячу новину, вони дуже часто нехтують цим. І ця інформація іноді спростовується цими ж ресурсами, іноді ні. Зважаючи на те, що деякі з ресурсів у нас не закрили можливість коментувати свої новини. Я говорю про один ресурс, який у нас з якихось причин, тому що, мабуть, це не заборонено, то він дозволяє людям коментувати, і все було б добре, якщо б люди саме коментували просто містяни. Але зараз дуже поширена практика, це у нашого ворога є спеціальна так звана фабрика тролів, де люди за гроші, мабуть, без принципів, може з принципами, але на користь своєї країни, і завжди за гроші, це роблять, пишуть якісь дуже ганебні для нас коментарі з тим, щоб посіяти або паніку, або якісь зневіру якусь у людях. А виглядає це, думка миколаївців? Нібито це думка миколаївців, так. І там просліджується чітко декілька тем. Тобто місцева влада, це армія, і це, звісно ж, державна влада. І якщо там проскочують якісь новини, які там не підпадають у деякі, там, мабуть, їх якісь списки, то просто жодного коментаря там немає від цих людей, яких дуже легко відрізнити від інших. І я дуже вдячний нашим іншим інтернет-ресурсам. Це точно люди? Може це боти?
Я внесу пояснення трохи. Бутом є програма, комп'ютерна програма, яка створена для того, щоб імітувати діяльність людини. Це взагалі-то це робиться тільки тоді, коли треба дуже багато дій зробити. На ключові слова відповідний коментар. Да, це ж може бути бут. Дуже багато дій, і да, але те, що я бачу на наших ресурсах, це я бачу, що це все-таки люди, бо імітувати штучним інтелектом ще досить складно дійсно якусь людську особистість. А там у ворога є досить серйозний людський потенціал, бо і вони, я думаю, цим займаються взагалі, а не в першу чергу боти. Тобто це такі так звані фейки. Тобто ви торкнулися одразу дуже важливої теми. Це саме інформаційно, можна сказати, ну якщо не війна, то принаймні інформаційний спротив країні загарбнику. Це один з основних напрямків, як ви вважаєте, у співпраці? І який тут може бути, чи може бути взагалі контроль? Адже тут, з одного боку, це може бути розцінено як цензура, з іншого боку, як втручання в діяльність ЗМІ. Я не кажу про те, що там контроль якийсь буде, ні в якому разі. Це тільки навчання, просвіта. Це пояснення людям, тобто людина формує, завжди формує свою думку, якщо вона не бачить подію своїми очима, то вона формує думку на основі якихось інформаційних потоків, які до неї заходять. І, звісно ж, якщо людина бачить, чує тільки якісь у правильному, так скажімо, в лапках руслі ці подані дані, то звісно, що вона не може об'єктивно це оцінити. І наша задача, мабуть, із компанією CDS, мабуть, то створити якийсь, може, інформаційний ресурс, може, якийсь просто займатися просвітою, тобто комп'ютерна грамотність, як інша грамотність, це є шлях до свободи людини. Це не можна бути свободною людині, яка нічого не знає і нічого не бачила. У нас на Донбасі взагалі-то, я десь читав, що 90% людей, які там проживають, вони просто ніде не були за кордоном, тільки у Росії. А 70% з цих 90% взагалі-то не покидали свою область. І, звісно ж, той інформаційний простір, в якому вони проживають, ті ТВ-програми, які вони дивляться, а дивляться з-за кордону, які ловлять, і чи через спутник якийсь, який нам роздавали і колись там просто задарма НТВ+, там, чи щось таке інше було. От ці люди формують думку, і потім от таке стається, а у нас є своя держава. Повертаючись до цього, як можна, скажімо, протидіяти начебто думці миколаївців, то ви маєте на увазі, що достатньо інформувати містян про те, що хто, наприклад, саме прокоментував, так? Хтось під Тамбова чи ще звідки лязь. Тобто інформація про те, що це насправді не миколаївці. Я колись, як тільки все починалося, десь в березні 2014 року, звернувся до одного з інформаційних агентств, дуже популярних, найпопулярнішого в Миколаєві, і запропонував їх редактору визначати за IP-адресою тієї людини, яка коментує, просто вставляти такий маленький прапорець країни, з якої вона пише. Якщо VPN використовується, деякий час можна спрацьовувало, бо тоді VPN не потрібен був, бо ніхто не бачив, звідки вони пишуть. Потім вони вже стали використовувати VPN, але усі безкоштовні VPN-ресурси дають якусь рандомну країну, якусь там Самоа, може там Гаїті і так далі. І ми, звісно ж, розуміємо, що людина пише, з якої країни насправді. І, припускаємо, так. І це на деякий час допомогло, але потім вже, і я вважаю, що вони правильно зробили, що просто закрили можливість, але не всі. І ми живемо в країні правовій, у нас принцип діє, що все, що не заборонено, те можна робити, і, звісно ж, ніякого втручання в роботу ЗМІ не може бути. І тому тільки пояснювати людям, як воно взагалі буває, як робиться інформаційна подія, як вона стається, як вона доноситься до людей, це теж дуже важливо. Бо, знаєте, є такі люди, як я, розуміють, що їм можуть подавати неправдиву інформацію, тому що бачать якісь ключові моменти, якісь емоційні моменти. Тобто все це іноді проводяться аналізи деякими там незалежними організаціями, і вони показують, що ось цей ресурс є там досить нейтральним. Тобто нейтральне це не давлять на емоції, не розповсюджують непідтверджені дані, і, мабуть, то
вони за чий рахунок вони взагалі існують. Тобто це теж дуже важливо, бо це має бути відкрита інформація вже багато часу. Здатність до критичного мислення, зрозуміло, вона багато від чого може захистити. Це наш основний інструмент. У відчутті і в розумінні того, що ти читаєш і бачиш. Інформаційна та кібербезпека. Давайте ще трошки докладніше про це. Ви важливого елементу торкнулися, але не єдиного і, можливо, не головного. Безпека в даному разі може бути і загальна, тобто безпека міста, безпека його городян із застосуванням інформаційних технологій. Вже з 15-го року, так, реалізується програма «Безпечне місто». Так. Ми, до речі, можемо зараз проілюструвати на сторінці Миколаїв Секюр у YouTube. Є 8, принаймні так видно, 8 камер, IP-камер, а не веб-камер, як я їх спробував назвати. Так. Мене виправив гість. IP-камери, котрі транслюють із певних точок Миколаєва онлайн-картинку, що там відбувається. Ну, по-перше, це, мабуть, все ж таки мало, так, 8 камер. І, по-друге, наскільки вони можуть використовуватися, наприклад, правоохоронцями в разі того, якщо щось відбувається на цих камерах. Я так розумію, що з такої картинки номер машини точно не побачиш. Так, це так звані оглядові камери. Їх використовують саме для того, щоб побачити взагалі картинку. Якщо якась машина, то ми можемо тільки дізнатися, яка модель, та, мабуть, то звідки та куди вони поїхали. І то вдень? Ну, може і вночі, бо ну, зараз ви бачите картинку десь. Ну, тобто ці камери... Це буквально виведено... півгодини тому, так, може годину. Так, так. Ці камери виведено виключно для того, щоб показати, яке у нас місто там, в деяких так званих places of interest, тобто цікаві місця. І це просто нормальна практика, і я не думаю, що правоохоронці в своїй оперативно-розшуковій діяльності їх використовують, але іноді їх теж, бо є деякі, ну, в день вони набагато краще показують, вже розумієте, які ми в день набагато краще бачимо. Є досить багато камер на даний момент, які ми з зрозумілих причин не можемо там онлайн-трансляцію робити, але вони показують і виконують зараз не тільки оглядову роль, а функцію, а і показують і номери автомобілів на будь-якій швидкості, ну, на будь-якій зрозумілій людині швидкості. І, якщо там кількість кадрів достатньо, так? Так, і найголовніше – це автоматизація цього процесу, бо, розумієте, якщо через перехрестя проїжджає за хвилину машин десь штук 40-50 одиниць, то ви ж розумієте, що жодна людина не зможе це зафіксувати. Тому є і вже впроваджено систему автоматичної фіксації автомобільних номерів. Вона вже працює, і нею поліція, там будь-які підрозділи можуть користуватись. І вона зараз працює, і цього року ми будемо впроваджувати ще і ще ці місця, бо щоб таким чином, щоб закрити повністю все місто, ключові якісь магістралі, для того, щоб побачити ну, якийсь маршрут можливого правопорушника. Ну, ви сказали, правоохоронці можуть користуватися. Чи користуються вони, чи підтримують ви і ваші колеги зв'язок з ними, для того, щоб, можливо, десь показати, десь навчити? Я чи... мав на увазі, коли сказав, можуть, те, що це їхня справа, я не можу їм казати, що робити. Це ну, тільки, та, тільки тому, розумію, а не тому, що вони там... Тобто... Але чи користуються так, вони, чи дійсно так, це їм корисне, чи так, просять вони зробіть більше таких камер поставити? Так, ми минулого року отримали листа від ГУНП, від начальника, про те, що вони хотіли б ще далі тісніше співпрацювати, і у них є потреба в тому, щоб цей строк, який зберігається відео, був збільшений, бо зараз він складає десь близько місяця, а їм цього недостатньо, ну, там, з багатьох причин. І ми, звісно ж, підемо на зустріч і будемо розширювати свої можливості, бо з кожним роком кількість камер вже все збільшується, якість зображення теж збільшується, і тому, зрозуміло, нам треба якісь... розміщувати десь обладнання, на якому воно буде зберігатись, і досить швидко діставатись, коли це потрібно. Ну, за інформацією з презентації, яку ви мені надали перед ефіром, станом на 2015 рік таких камер було 10, якими, я так зрозумів, можуть користуватися правоохоронці, а станом на 18-й, зараз побачу, 113. Так.
у 19-му їх має стати принаймні 200. Ну, озвучений план так само в презентації. Ну, план – це план, який підтверджує, план дій підтверджує наша Миколаївська міська рада. Я думаю, що це у нас невдовзі станеться, і це буде досить вагомий внесок в безпеку міста. Бо безпека є першою ланкою у так званій піраміді Маслоу. Це те, про що людина думає в першу чергу в своєму житті взагалі. І те, що треба якимось чином досягати, це по-перше, сама безпека. Тобто, а безпека складається з деяких речей, і одна з них – це ці камери відеоспостереження. Вони, мабуть, не можуть вплинути на розвиток подій, бо це елемент пасивної безпеки. Тобто ми камерою нічого не зробимо, ми не можемо зробити з неї постріл. Ну, принаймні, зараз, якщо ми їх не використовуємо такі. Але це дуже важливий елемент превенції. Тобто, якщо ми встановлюємо дуже багато камер, то потенційний правопорушник, мабуть, то побачивши таку камеру на опорі, якісь електрооживлення чи на якісь інші, то він задумається, чи варто взагалі це робити. І це теж дуже важливий момент. Тобто людина, як і ліхтарі, ви ж бачите, ліхтарі, якщо їх дуже багато, вулиці в освітленні, то, мабуть, якимось чином воно корелює із ростом. Менше, так. Так, злочинності, бо людина завжди не любить у темрі, любить темряву погана людина, не любить добра, там, скажімо так. Що ще розповісти? Ще багато часу у нас. Ще є про що поговорити. Коли ви, я так розумію, що ви безпосередньо працювали над цією програмою, так, «Безпечне місто», і над розробкою, над реалізацією, ви вивчали досвід, можливо, інших населених пунктів Миколаївської області? У нас є навіть невеличкі населені пункти, та ж Костянтинівка, на якій встановлені ці камери ще раніше. Можливо, досвід якихось великих міст? Нам стане у пригоді все ж таки досвід великих міст, бо Костянтинівка, як відносно невеликий населений пункт, може просто люди скинулись, бо чим менша громада, тим менше треба людям збиратись для того, щоб прийняти рішення. Це взагалі, як знаєте, закон Паркінсона. Тобто найкращий кабінет, 5 людей. Так. Але це робиться на якомусь рівні, на якому там це робиться. Я так чув за досвід Вознесенська, це досить правильно, і ми рухаємося, я думаю, співставити можна кількість із кількістю жителів міста. Але треба намагатись встановити їх якомога більше, бо з досвіду китайських міст, там деяких дуже-дуже розвинених, кількість камер відеоспостереження, вона можна співставити з кількістю жителів міста. І це тоді дійсно працює. Тобто дуже важливі елементи в такому разі – це системи автоматизовані. Тобто не може жодна людина, жодний оператор на 4 мільйони людей, якщо там гіпотетично є 4 мільйони камер, мабуть, то треба як мінімум мільйон людей, які будуть за ними спостерігати, щоб хоч один там встигав одну з чотирьох камер. Тобто це нонсенс. І, звісно ж, системи автоматизації стоять у пригоді. Це розпізнавання обличчя. Ці технології зараз дуже популярні. Ви бачили у багатьох гаджетах, чи смартфонах, чи там чомусь іншому, як це працює. Системи доступу до якихось будівель – це теж дуже важливо. Бо, знаєте, якщо по картках, то зайшла якась тіточка, із торби дістала картки, понатискала, і всі бачать, що ніби тут повний відділ вже на робочому місці. То із такої системи це не пройде, і це дуже важливо. Тобто китайці нам показували досвід свій відстеження людини безперервно. Тобто камери із своїм баченням, кутом зору, вони перетинаються одна з одною. За конкретною особою. Ми бачимо так повний шлях людини від місця скоєння злочину. І, звісно ж, маючи її обличчя, ми можемо побачити її шлях до місця злочину. Я думаю, Лондон і Солсбері подібними системами. Так. Обладнані, і ми бачили нещодавно. Побачили двох любителів церков, чи що вони там дивилися. Бачите якісь, так. Це працює. Щодо досвіду і, в принципі, саме підписання цього меморандуму, чому саме в рамках естонсько-українського проєкту? Це найбільш, чи одна з найбільш розвинених в інформаційному сенсі країн зараз?
Так, ви вже підказали відповідь. Так і є. Ці люди досить давно зрозуміли, яким шляхом їм треба йти. І, мабуть, то ну, якась національна особливість людей, якась схильність до інформаційних технологій середньостатистичної людини, мабуть, це вплинуло. А, мабуть, те, що вони відчували якийсь гніт з свого східного сусіда вже досить давно. І ну, ці люди вважають роки з 40-го року, коли СРСР ну, так, ласкаво прийняв до себе цю республіку, насправді окупацію, і це ну, для них це, звісно ж, зрозуміло, чому вони займаються цією безпекою. Ми минулого осені там були, і нам дуже сподобалось те, що ми там побачили. Тобто рівень безпеки досить високий, люди знають, що роблять, вони не, ну, знаєте, вони вже пройшли той етап якихось хвороб росту, і у них все досить-досить на пристойному рівні, і ми хочемо цей досвід побачити, бо в цій країні вже існує така міжнародна організація, яка хоче ділитися своїм досвідом. У нас в Україні взагалі немає таких організацій, вони не спонсоруються ні державою, мабуть, та ні якимось ну, там, приватним капіталом, бо ну, у нас у самих тут таке коїться, що ми не можемо. Але їхній досвід, їхню допомогу ми не можемо просто не нехтувати. Я так кажу. Кібербезпека в даному розумінні, про що йдеться? Захист інформаційних ресурсів. І якщо говорити про інформаційний спротив, так і країну-агресора, то що, це може бути небезпека під час виборів? Небезпека ця вже в даний момент є, і це підтверджено і спецслужбами і США, які це моніторять, і нашими спецслужбами. Тобто це вже втручання на даний момент є в виборчий процес. Бо якщо ви знаєте, якщо американці стверджують, що навіть в їхній виборчий процес було втручання, і досить серйозне, і вони мають докази. Говорять, що на результати не вплинули, але пробували, так, намагалися. Так. Ну, для них це дуже важливо. Знаєте, окремо факт втручання, окремо факт результатів. Так. Ну, знаєте, як переможця не судять, там якісь, може, такі, там, у нас, мабуть, працює, у них можуть все ж таки нагнати такого президента, бо в них інша культура. Ну, якщо там навіть втручались, то, знаєте, ну, це смішно думати, що до нас воно не дійшло. Якщо ми це щось не відчуваємо зараз, то, значить, у нас рівень безпеки досить низький. Ну, я так вважаю. З точки зору міста, ну, якийсь зріз зараз не можна зробити. Я можу просто сказати, згадайте оцей вірус Петя, там з якимись літерами чи цифрами, який був влітку 17-го року, він покосив досить серйозно українські державні підприємства чи будь-які інші, просто тому, що це можна було. Тобто, якщо ви не зачиняєте двері, може нічого не скоїться, а може і станеться, коли хтось просто побачить, що вони не зачинені. Тобто, треба ставити... Тобто, може бути варіанти або якось щось фальсифікувати, або просто покласти... Впливають саме в першу чергу на... діяльність цих самих ресурсів. На думки людей і через усі доступні законні способи. Тому із законними способами ми не можемо боротися ніяким чином, крім того, що ми можемо розповідати. Ось дивіться, може оце не таким вам здається, яким воно є насправді, бо от подивіться з цього боку або з цього. Ну там якісь такі інші. Якщо це протизаконні якісь дії, то у нас є спецслужби і у нас є можливість забезпечити себе ось цими замками, які ми поставили на свої двері. І ця організація нам, я думаю, допоможе, бо вони просто покажуть, ось дивіться, у нас такий досвід. І я думаю, що цього буде достатньо. Ми самі приймемо рішення, не вони за нас, але якщо ж людина щось знає, ну, знаєте, це дурна думка, я думаю, не вчитись у вчителя. Ну, в клапках вчителя, бо вони вже чогось досягли. Але можна про те, чим саме конкретно буде допомагати, поки що говорити зарано. Поки зарано вони займаються зараз вивченням інформпростору. Мабуть, то перше, що вони нам нададуть, це якийсь аналіз. Значить, до цієї теми ще будемо повертатися. Останні півхвилинки буквально. Напередодні, ось 29 січня, в Миколаїві підписали меморандум, а 28-го в Херсоні, але не з міською владою, а з обласною державною адміністрацією.
Чому так? Херсонська область більш пристосована, а в нашій тільки місті? Ну, знаєте, я не можу коментувати. Я просто можу сказати, що коли я був у гостях в Херсоні, то ми були в гостях саме в Херсонській облдержадміністрації. Ну, так вийшло з приводу там переймання досвіду з електронного документообігу. Ну, просто, мабуть, то там захотіли зустрітися, там, може, у них не було часу. Я не знаю, чому. Можливо, там не лише обласний центр, а й райцентри готові до запровадження подібних систем? Мабуть, то, це, знаєте, це ваша думка, ви правильно підказуєте, то Херсон є приграничною територією з окупованою. І в тому числі, в них, так. Звісно ж, райони відіграють значно більшу роль, ніж наші, мабуть, то з цієї причини. Але я не можу стверджувати так точно. Ну, область, напевно, теж буде розвиватися і в інформаційному сенсі. Має на обласному телебаченні. Так, колись називалися саме так. Дякую, Дмитре, дякую всім, хто був з нами. До зустрічі в ефірі.